до парламенту внесена нову концепцію податкової реформи. Вона не викличе спротиву з боку бізнесу, наголосив голова Державної фіскальної служби України Ігор Білаус. Головні напрямки нововведень – це спрощення податкової системи, зменшення ставок, створення сприятливих умов для ведення бізнесу, виведення економіки з тіні, а також зменшення кількості податків. З діючих 22 податків до 9 податків. При цьому 6 податків скасовується і 13 податків об'єднується в 5 податків. Заощадженням для бюджету України може стати ліквідація податкової міліції, каральні функції якої чинили тиск на бізнес. Держвитрати на це відомство складали 1,5 мільярда гривень на рік. Ніколай Янович вже давно за рубежом, але діло його живуть. Утворена Азаровим податкова міліція має бути ліквідована. Такий законопроект я вніс кілька років тому. Треба невідкладно його прийняти. Це скоротить бюджетні витрати на 1,5 мільярда, і ці гроші потрібні солдату, вчителю, лікарю. І припиниться мордування бізнесу. Будуть створюватися робочі місця. Це треба зробити максимально швидко. Поміж цього, функції розслідування правопорушень в сфері податкового законодавства має виконувати Міністерство внутрішніх справ та Служба безпеки України.